Випадок трапився на Рівненському полігоні в обідню пору. Біля військової техніки, яка зупинилась, стався вибух. На загальновійськовому полігоні під час навчань колона автомобілів, яка рухалась, зупинилась для перевірки автотранспорту. Вибухнув невідомий предмет. Слідчо-оперативна група встановила вибухотехніки ГУНП, що це був снаряд. Від вибуху отримав поранення 19-річний солдат-контрактник. Його шпиталізували у військовий госпіталь. У нього осколкові поранення передпліччя. Вже прооперований. Спілкуватись із журналістами відмовився. Після проведення хірургічного втручання був видалений елемент, осколок розміром 3-4 сантиметра, який знаходився в м'яких тканинах верхньої третини правого плеча. Функція руки повністю збережена. Хворий, от зараз проведена очередна перев'язка, хворий отримує лікування, стан хворого задовільний, загрози життя немає. Поранений солдат є військовослужбовцем 30-ї окремої механізованої бригади, яка входить до складу ОК «Північ». Солдат родом з Дубровицького району. Військовослужбовця 19 років, це військовослужбовець військової служби за контрактами 30-ї окремої механізованої бригади. Вони рухалися після проведення навчань, але це випадок стався не під час навчання. Яким чином трапився вибух, хто винен і нестиме відповідальність, з'ясовують у військовій прокуратурі. За фактом недбалого ставлення до військової служби відкрите кримінальне провадження. Досудове розслідування здійснюють поліцейські. В рамках досудового розслідування будуть встановлюватися обставини, чому він здетонував, хто відповідає за безпеку. Процесуальне керівництво у цій справі буде здійснювати військова прокуратура. Якщо винних знайдуть, через вибух на військовому полігоні їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Анна Яцук, Назар Забайда, новини Рівного.